Обсяг збільшує кількість спостерігачів в Україні. Спеціальна моніторингова місія обсяг збільшить кількість спостерігачів за ситуацією в Україні до 800 осіб, заявив перший заступник керівника СММ Обсі Олександр Хуг. Що стосується діяльності СММ, фактом залишається те, що ми будемо продовжувати збільшувати кількість спостерігачів. І наша мета до кінця терміну дії нашого мандата який закінчується в березні наступного року збільшити загальну кількість спостерігачів, які працюватимуть на місцях до 800 чоловік? Цитує Хуга Укрінформ організація з безпеки і співробітництва в Європі представлена в Україні, в тому числі і для спостереження за дотриманням режиму тиші між збройними силами України та представниками незаконних збройних формувань. Спонсорованих Росією на Донбасі, у січні 2015 роки мандат місії спостерігачів на сході України розширили до 500 чоловік. Раніше представник України в тристоронній контактній групі з врегулювання ситуації на Донбасі Леонід Кучма заявляв, що все має бути присутня і в анексованому Криму, проте Росія перешкоджає доступу спостерігачів на півострів за матеріалами сайту Ньюс.